На щастя, минули ті часи, коли на кухнях пошепки розповідали політичні анекдоти та обговорювали політику партії. Сьогодні кухні переважно використовуються нами за призначенням, а саме для приготування їжі. Сьогодні перетворення на кухнях відбуваються так же швидко, як і в комп'ютерному світі. Не встигаєш слідкувати за всіма новинками, що з'являються в продажу. І все це через жінок. Це їм вже не хочеться дивитися на кухні улюблений серіал по маленькому телевізору, однією рукою помішуючи кашу і чистячи картоплю іншою. І набридло їм мити посуд, ламаючи тендітні манікюри. І от заради цього понапридумували чоловіки все це інтелектуальне начиння для наших куховарок. Тільки погляньте, ледве не хімічна лабораторія на ядерному пальному очищує воду в вашому помешканні. Робить її не просто чистою, і навіть не бездоганно чистою, а чудодійною. Ось така штучка здатна забезпечити її власника та всю його родину живою водою, яка і радіонукліди з організму виводить, і організм очищує, і, звичайно, мертвих з ліжка здатна підняти. А всі ці комп'ютеризовані плити, пічки, кавоварки та комбайни – це ж просто ненормально. Зовнішній вигляд всього цього добра більше нагадує інтер'єр космічних кораблів з фантастичних кінофільмів 70-х років. Та й сама їжа дещо змінилася. Незабаром і ми, як космонавти, будемо їсти суп із тюбиків і ковтати котлети в пігулках. Та що поробиш, проти науково-технічного прогресу не попреш. Але все це не страшно, переживемо. Головне, щоб наші кухні знову не перетворилися на те єдине місце, де можна вільно, нікого не боючись, говорити те, що думаєш. Це був останній сюжет нашої сьогоднішньої програми. Я прощаюсь з вами. До побачення. Завтра у суботньому випуску ви побачите. Нову Україну треба творити у злагоді. Яку роль відіграє інформація в управлінні державою? Як відтворити звук з фонографічних циліндрів Едісона? Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідей фікс подарує вам.